Шановні друзі, хочу сьогодні трохи поговорити про марші наші, пам'ять Степана Бандери. Я їх підтримую, скажу так, що це наша пам'ять, це наші герої. І ніхто не має права щось там казати зайве і втручатися у наші, безпосередньо наші українські справи, культурні, історичні, і нашу шану до героїв України. І це наше право. І ні жоден іноземець чи хтось, порадники, так би мовити, внутрішні не мають теж чи зовнішні щось казати, бодай з поваги і з культури до історії, традицій, до українського народу, який пам'ятає. Це перше. Але друге, проходять марші, але вернуся того питання, що мене здивувало, я бачила на відео, не ходила на цей марш, бо той час була за містом, але мене трохи так засмучує, що гасла, які там от проводяться, вони стосуються в основному, у нас принаймні в Дніпрі, в основному ситуації там з російською агресією. Так, я розумію, що це номер один на сьогодні, але знаєте, трохи, скажімо так, є і інші проблеми, і вони теж входили в питання, які боліли Степану Бандері і всім українцям, які його підтримували, які були під його прапорами, так би мовити, виступали. І це, в першу чергу, боротьба за незалежну людину, за українські традиції, за споконвічні, які зараз за волю, якої нас зараз лишають. Обмежуються наші права. От останнє рішення, знову таки, я скажу так, про депортацію, я так назову це, про те, що можуть переміщати під час військового стану, куди захотять українців. Цього навіть не було під час вітчизняної. Так, тактичні якісь речі, якихось там співробітників, які мали відношення до певних таємниць, да, їх примусово виселяли, але ну, перевозили, так би мовити. Але виселяти і переводити якусь частину українців кудись, це, знаєте, от якщо таке вже питання піднімається зараз, то це не на боротьбу з якимось ворогом, а це закон про депортацію, який нам готують наші лідери і не заради боротьби за нас з вами, а для того, щоб в певний момент сфабрикувавши чи використавши оцю військову ситуацію, чи взагалі її підвевши під неї, бо вони не воюють зараз, вони зараз граються життям молодих хлопців. І вони просто переселять чи заберуть вас і заставлять сідати у ті потяги, як тварин, кудись їхати, бо вони вважають це за потребу, за захист вас. Але ж це ваше право лишатися жити на тій землі, де ви живете. В незалежності, хто прийшов, ви можете воювати і захищати свої права всередині, як це є, як це взагалі була партизанська війна. Але ніхто не має права забирати вас з цієї землі. Якщо це питання зараз піднімається, то це питання піднімають тільки вороги. Тож наша влада, які от зараз проводять такі питання, це, виходить, вороги українського народу і державності. Вони хочуть просто прибрати нас з цієї землі. Це моя особиста думка, але я думаю, що багато українців до неї теж приєднаються. Це ще. Тож, якщо ми кричимо гасла проти Путіна, то давайте не забувати про те, що у нас є ще проблеми внутрішні. І Степан Бандера, він підтримував захист національних ідей і захист народу України у його правах. А ще друге в мене питання. Чого, ну, чи доцільно використовувати оці слогани «Путін ху»? Не буду називати. Як ви вважаєте, що це гідно взагалі? Я розумію, що українські козаки теж там лист турецькому султану, але почитайте, якщо лист турецькому султану – це поезія, там різні слова є, але там багато усього. Ви використовуєте тільки обмежено це, знаєте, безпосередні грубі речі, недоречні речі навіть для того, щоб діти, які йдуть поряд, молодь,
вони цьому навчаються. За останні роки, за два роки оцієї влади, так би мовити, нашої. Подивіться, як у нас наша Україна як перетворилася у табір, знаєте, Московії, бо взагалі-то українці, вони, да, вони ругаються, але щоб використовувати постійно мати, такого раніше не було, особливо, що касається козацької України, це взагалі було таке, вважалося, що це, ну, Богом можна покарати. Зараз ці матюки будь-де. Я розумію, що коли кажеш щось про ворога, але ж цей ворог – державна особа. Коли ми ображаємо державну особу постійно на людях, то яка, хай ворога, ти, тобто ти не гідний сам стаєш, якщо ти говориш якісь такі речі. Можна більш високо подавати, більш культурно. Образити можна по-різному, але не викрикуючи абсолютно, ну, таке некультурне і посереднє. Мене це, знаєте, трохи засмучує. Бо я теж свій час там була в молодіжному середовищі кілька років тому, і мені це теж було приємно, навіть кричалки якісь. Але коли це пройшло, ти розумієш, що не можна усі ці роки на цих кричалках виживати. Треба щось іще робити, а не тільки ображати того ворога такими, ну, я знову таки, некультурними фразами. Це ти ображаєш себе. Зараз прийшли до того, що вже солдати марширують, і це кликують. Це недоречно. Давайте щось придумайте те, що показує нашу культуру і наш розум. Бодай як лист турецькому султану. Давайте хоч так. Ну, власне, от мені би хотілося знову сказати, що я підтримую цей марш, але я би хотіла, щоб він більш високо і більш широко характеризував наш стан, нашу біль нашого народу, який зараз оце в такому стані, він наче в своїй державі захищає начебто свої інтереси, але його нищать на цих інтересах. І насправді то його інтереси, вони не вирішуються, це питання. Ця війна, вона, я так розумію, є війна, яка корисна владі. І ми всі розуміємо, про що я кажу. Я нікого не хочу звинувачувати, а я переконана в тому, що підстави для звинувачень судових, в тому числі, вони є. І вони збираються тими людьми, які і беруть участь у цих воєнних діях. І це згодом буде, це все підведено буде підсумки. Історія, вона не пробачає у таких жертв великих. А зараз оця тема з депортації, яку нам підсовують, начебто рятуючи українців в скобочках, вона говорить про те, що, подивіться, для кого зараз будують будинки в центрі того ж Дніпра. Чи там може купити звичайна людина собі придбати? Ні, вона не може собі навіть квартири придбати. І якщо вона навіть бере цю квартиру, її в результати виселяють, там зроблять її різні речі. І якби результат такий, що ця земля комусь хочуть її віддати, я так розумію, без українців. І замисліться, будь ласка, над цим, шановні, і ті, хто борці за патріоти наші, які марширують там на мітингах, на підтримку Бандери, не тільки Путін, ху. Кричіть ще щось хоча б, або єднайте людей під гаслами тим, що треба боротися проти внутрішнього ворога, який, навіть, знаєте, якась частина того, що зараз проти мітингу самого виступають іноземці, да, представники іноземних спільнот, у цьому мітингу виступає, що вони дозволяють собі так гостро навіть заяви якісь робити, це дуже багато про що говорить, що вони, ну, знаєте, як кажуть, розпустилися, попустили їх дуже. Не треба попускати у своїй хаті чужинців. Їх треба поважати. Це не значить, що ми маємо ненавидити якусь спільноту національну. Це не значить, що ми якісь там націоналісти, які вбивають іноземців там, чи представників інших національних меншин, чи переслідують їх. Але коли це якась частина суспільства починає видавлювати тебе з своєї землі і починає казати, що їх тут земля, то давайте просто треба захищати свій рідний дім,
свої права на цю землю. Мені так здається. І тому мітинг, який от присвячено пам'яті Степана Бандери, я вважаю, він в першу чергу має бути закладений, що там сьогодні дуже-дуже обмежено нас, українців, знищують. Весь світ зараз цю пандемію пов'язали, і наче немає більше проблем, і під приводом пандемії залякують і знищують. Промисловість, здоров'я людей, екологія нікого не цікавить. Тільки оце пандемія одна. І все під цим можна керувати за рахунок пандемії. І можна керувати за рахунок залякування людей війною, яку ви, в принципі, підтримуєте. Бо ви не завершуєте, ви не розвиваєте військо не розвиваєте так, як воно має бути. Навіть на тих окріпо районах, які знаходяться, там нічого не робите для банального житла людей, які там воюють, які служать, для поліпшення оцих умов. То давайте не будемо кривити душою, все зрозуміло, я думаю, українцям, що і куди ведеться в нашій країні. Борімося, люди. Поборемо. Цим, знаєте, свиням вже недовго лишилось. Повірте мені.